Привіт. Я є на вулиці Каховська і маю в продаж будинок. Давайте я вам його покажу. Так, перед будинком замощено красиво бурківочкою. Зроблена огорожа. На огорожі є LED-підсвітка як зовнішньої сторони, так і внутрішньої сторони. Автоматичні відкатні ворота. Стоїть надійний двигун фірми ФААК. Тут у нас теж замощено все бруківочкою. Фасад будинку утеплений мінеральною ватою. Стоять якісні вікна фірми ВДС. Двокамерний склопакет, п'ятикамерний профіль. Загальна площа ділянки 2,3 сотих землі. Є в нас зроблено ось такий навіс для відпочинку. Виведена електрика. Дах з натуральної черепиці як в цього навіса, так і в будинку. Будинок складається з двох частин. Це вже сусіди. Заходимо в будинок. Хороші якісні двері встановлені. Замок в нас італійської фірми Мотюль. Така у нас вхідна група. Є вхід в гараж. Автоматичні ворота, стоїть двигун. Великий гараж, досить високий і місткий. Тут у нас така кладова, де можна тримати якусь гуму, якісь речі. Тут виведена вся електрика заведена. І попадаємо ми в кухню вітальню. Вент-канал загазований під камін. Це у нас зона кухні. Тут виведений газ. Вент-канал. Комунікації всі центральні. Газ, світло, вода, каналізація. Гостьовий санвузол. Залізобетонні сходи. Будинок оштукатурений, стіни. Повністю будинок побудований з цегли, в півтора цегли. Бачите, яка велика широка стіна. Це у нас санвузол. Кімната, гардеробна. Гардеробна має вихід на ось такий балкончик. Внутрішній двір. Ось. Кімната. Кімната має вихід на балкон. Ще одна кімната. Теж з виходу на цей самий балкон. На другому поверсі три кімнати. І піднімаємося ще на мансардний поверх. Але мансардний поверх, як на мене, він як не мансардний, як повноцінний, дуже високий. Має мансардний поверх два мансардні вікна.
ось одне і друге. І маю ось такі три повноцінні вікна. Утеплений дах 20 см мінеральною ватою і обшитий паралізаційною плівкою. Тут може бути якась комора. Так само виведено комунікації, каналізація. І ось у нас натуральна черепиця, яка є на горі. Це в нас німецький бренд, фірма Brass. Brass. Загальна площа такого будинку 256 метрів квадратних. Ціна буде в описі. Якщо вас зацікавив будинок, прошу телефонуйте або пишіть мені. І я вам з задоволенням цей будинок покажу і продам. Всім гарного дня!